Українців просто так не перемогти. На центральній площі міста Куп'янськ знову підняли прапор України. Містяни після мирного протесту, незважаючи на розрив світло-шумових гранат, які кидали в них окупанти, змусили їх піти серед місця. І це попри те, що їх мер здав місто. Люди сьогодні просто кидалися на автівки та техніку окупантів із голими руками. Давайте подивимось, як це було. Thank you.